Таке, скажіть, будь ласка, ви, напевно, добре пригадуєте, по суті, такий перший післявоєнний пляж Тернополя на місці сучасного парку Шевченка. Пригадую, добряче. Пляж, напевно, збирав людей, ну, невеличке місто, то ну, було дуже популярне було місце тоді. Дуже популярне. На пляжі людей було завжди дуже багато. Ну, ясно, що в теплу пору року дуже багато було людей. І то було дуже, навіть, я кажу, частенько бувало таке, що ми вертаємося зі школи, йдемо на пляж, частенько таке бувало. А вже в старші роки, то я вже коли десь 8-9 клас, вже цього пляжа не було. На рахунок, що в 55-му я до школи пішов. 8-9 клас, вже пляжа не було, вже їздили на той дальній пляж. То ми для того, щоб покупатися, то ми, у нас була практика, проводилася, то ми проводили на старій ватрі ту практику. Як ми верталися з тої практики, то ми спускалися від, через залізницю, спускалися вниз по Циганській, коло Циганської гори, знаєш, де Циганка? От коло Циганки спускалися, і там був воєнний пляж. Воєнний? Так. Чому воєнний? А тому, що поруч були військові частини. Ага, з тої сторони. От. Одна з тих військових частин, це приблизно тут, де вулиця Березова зараз, а там була військова, радіотехнічна військова частина. Mm. Чим вона займалась, чи перехопленням, чи я точно не можу сказати, але можу уточнити, бо в мене є один, що там служив, один знайомий там служив. О, ну, він теж радіотехнікою займався, так що, скоріше всього, він по спеціальності і пішов, поступив потім в політех після того. От, ця частина була дуже близько, ну і решта частин була не так далеко, що там через залізницю перейти. То там був, считався, солдатський пляж. Вони, видно, там проводили і змагання свої, і все, бо там був настіл, були певний. Ну, трошки оборудований, якось він там обладнаний був більш-менш непогано, той пляжик. І ми туди ходили, там купалися з хлопцями. Цей пляж. Можна говорити про те, що пляжу не стало, коли готель Тернополь збудували. Так? Ні, то есть? Ні. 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 Пізніше, набагато пізніше. Тобто стояв готель вже, я ж тоді потім забрали його. Набагато пізніше. Після того, як побудували готель, то після того почали нищити пляж. Ну, одна з причин, ти мені нагадав, між іншим, я забувся, що була одна з причин. Одна з причин, що на півголі бігали по центру, а по-друге, от іноземці будуть дивитися на голі задниці. Думаєш, це була друга причина. Тоже, це був аргумент. Вагомий. Я скажу, що, якщо чесно, то найбільш вагомий був аргумент той, що русло річки протікало, воно протікало попід Білою, річка протікала, попри нинішній водокашці, де водозабор на Тернопіль ведеться, і приблизно коло пивзавода русло річки повертало під Кутківці. Розумієш? І далі воно йшло під Кутківцями. Тобто в цьому от кутку, що під Тернополем, застійна вода була. От. І, в принципі, я ще пам'ятаю з тих часів, в зв'язку з тим, що мої батьки лікарі, то вони казали, що вода не дуже чиста, заражена, що там посіяли бактерії, пам'ятаю такі їхні розмови, от, що посіяли бактерії, там знайти можна все, що угодно в тих бактеріях. То логічно було перенести, щоб була, вода була проточна. І після того, як зробили канал, а канал почав вже, коли прочистили практично все озеро цим знарядом. От, і пішли, ну, намили, кстати, осушили і, там, де гідропарк, і за Галичиною осушили оці болотця, Мочариська, низини оці осушили. То після того вони почали осушувати плавні. Спочатку намили, доколупалися до піску, зараз ці от піщана. Ця коса між Білою і Пронятинським лісом, і пляжем, можна так сказати, нинішнім, дальнім. От, ця коса була намита, там вони теж дуже глибоко викопали, там дуже глибокі місця. І вони намили спочатку типу бордюра, а потім в той бордюр закачували пульпу,
щоб земля осідала, а вода стікала назад в озеро. І якраз тоді вони прокопали канал аж до Пронятина. І, по-моєму, навіть далі трошки за Пронятин, чуть не до містка залізничного, через серед, як їхати на Львів, вже з Тернополя. Аж туди мене вроді прокопували. І досить глибокий він був, що туди катер навіть ходив. До Пронятина ходив катер. От. Ну, він, по-моєму, не регулярно ходив, він робив один рейс зранку і один рейс ввечері. Тобто людей привозив в Тернопіль на роботу і відвозив назад з роботи. Mm. От, даже туди... Тобто катер працював як все-таки транспортне сполучення, а так. Не як туристичний такий розважальний? Ніколи. Які там туристи, може хтось і сідав прокататися, а фактично він возив людей на пляж в першу чергу, цілий день. Цікаво. Цілий день він курсував, водив людей, возив на пляж і з пляжа. І катера було у нас скільки за всі часи? 2-3, напевно. 4. 4 аж? 4 катера було. Не знаю. Один катер, а ну показує мені надставну церкву. Тут видно. Так от дивись, оце перший катер. Перший тернопільський катер? Так, це перший тернопільський катер. Як він називався? Ніяк. Ніяк, просто катер. Просто катер. Він був, на мій погляд, якийсь напіввійськовий, цей катер. Знаєш, його вже переобладнали, як, я знаю... Ну, пристосували для перевезення. Пристосували для перевезення пасажирів. Бачу, він вигляд має такий даже. Так, він був такий напіввійськовий. Якими роками датований його спуск на воду? Приблизно, значить? Зразу після поглиблення ставу? Десь після поглиблення. Другого? Десь після поглиблення ставу. Тобто 54-й місць може йти? Так, але пляж ще лишався, катер тут видно. Угу. Що пляж ще лишався, от, ну, напевно, це десь кінець 50-х років. Угу. Це був перший? Перший катер, так. Потім привезли другий катер, низенький. Низенький. Другий. Потім другий такий самий привезли. Угу. От, а потім привезли танцорову. Ага. По черзі, якщо йти. Угу.